Давай, Роси. Що літо? Да, мам, тоже. Я тебе убедя выкушу. Да, что ты, блядь,
Все,
Старший Вова! Можно! Забыл ты, блин! Плача було. Ви йому ковиряєте, що так.
штрафну! Давайте, залазьте в штрафну! Опусти м'яч, Олег, віддай пас.
Вася, такі кутопи, лупи повороти, що ти робиш? Беріть повтори. Ні, зробку, Вася, зробку. Зробку, вон, вон. Де? Бабася, лиши м'яч назад, помалень. Далі ще може бігати. Та спокійніше іграйте. Рома, як ти до м'яча йдеш? Є бровка, хорош. І можна. От телега. Все, смотри, зустрічаєте, м'яч котиться по підно. Рома, мабуть. Що він робить з тобою? Дідію! Сідай! Дивіться до нього! Вже я вже покажу себе. Є бровочка. Вов, та не лушпач той м'яч, Вова. Всі біги, дивайте ще м'яч. Вова, давай, Міла, іди! Зерна! Дідок, молодцом! Не можна! Там, за те, що ви думаєте?
в центр Качурка. Ой, пойдет, можно! Юрка, мило. Ну, та що ж такое? Аня, пішов, пішов! Вова, один нас тут страхуй. Можно! Один в один.
Довго, Арсен, довго. Зону, зону, лінію піди. Бій, бій, Арсен, бій. Я! Все, постав, постав, постав. Олег, що там таке? Идет, ничего, ничего, можно в пробочку. Вова, 11 номер, страхуй, страхуй свого, потому що через нього йде все. Подача йде, що ти їдеш туди, що ти там борешся головою, де ти сказав бути? Тіни і розказ, віде, на середину. Мілан, ти гол заб'єш сьогодні или ні? Ну, а що? Запиши! Два. Вова, Вова, три, це, він просто пласирується, це пласировка, треба встрічати, це 11, треба встрічати тут, тому що він возить. То яка візьметься, то Вова сміла працює, теж не працює. Гро, гро! Він таке, я скажу, він же должен чіпати, щоб тільки через нього, через 11 йде. Все, то має бути постійно так, що лівою, Арсен, лівою. Вова на постраховочку, зразу. То він його пускає, коли він прикидає. Скоро хороша. Я на них так не особо дивлюся. Ну, от один наслаждався. А при чому вище? Ну, дивись зараз, дивись, тільки на нього пасите. Вийшли, одразу! От, пойду, через пас просто не граю, чи то на винос Мілан. Чи Мілан, як тут? Яка різниця? От, можна. Чуть-чуть. Спокійно, Вова! Ну що ж ти, блядь, лупиш? Ну то що подивитися, просто случайно. Ну, спокійно, ми вже спочатку. Перший м'яч! Обратно перший м'яч! Що ж ти, блядь, з ним? Ну що ти тянеш туди ігрока ще до нього? Місь ти! Забери ігрока! Страхуй, Вова!